Засипало снігом напередодні турецьку столицю. Перед цим в Анкарі 2 дні йшли дощі, потім налетів шторм із Великим Градом, а на зміну їм пішов сніг. Він спричинив багато аварій на дорогах. Повідомлень про постраждалих, на щастя, не надходило, але в місті утворилися 9-бальні затори. Муніципальні служби цілу добу працювали в посиленому режимі, розчищали сніг та посипали проїжджу частину і тротуари сіллю. Підписуйтесь на канал Фактів ICTV у YouTube і стежте за найоперативнішими та найактуальнішими новинами України та світу.